Вітаю. І так, мета моїх дослідів – це отримання природної вільної енергії. Електрична енергія – самий цінний вид енергії. І ось я розробляю спосіб отримання електрики з вільного, можливо так сказати, сухого кристалевого електроліту. Кристалевий електроліт з мінералів. Саме кристалева решітка мінералів, ну і не тільки, це є джерело електрики, тому що там є в наявності вільні носії зарядів. Саме там утворюється електричне поле, яке переносить заряди по полюсам приладів цієї батарейки. І таким чином різні мінерали, взаємодія, які я комбіную, взаємодія між собою, формують систему по переносу та накопиченню зарядів на полюсах батарейки. І так з'являється можливість періодично знімати ці заряди з полюсів батарейки. Можливо, що можна періодично з розрядки цієї батарейки, тобто ми не можемо постійно знімати заряд, ми періодично повинні їх знімати. Можливо, це можна в цей період можна вигнати, настроїти в резонанс якимось конденсатором. Тепер я покажу вам інший вид батарейки. Ось такий вид. Я його як бачите, зібрав в алюмінієвому корпусі. Їм уже більше 3 місяців, і вони постійно працюють. Я закриваю його обмазкою, тому що якщо проникає волога, навіть з повітря, то відбувається гальванічна пара і починається корозія, тобто це вже хімічний елемент. Це не завжди буває, а іноді буває і непрогнозовано, тому його закриваю. Можна залити, ви скажете, чому не залити її все там смолою. Але в такому разі вона втрачає багато властивостей. Тобто падає ток, напруга ще держиться, а ток швидко падає. Тому я не можу і закрити, і залити, і не можу допускати лишню вологу. Тому я роблю обмазку. Тепер це вчорашні батарейки, зараз перевіримо цю. Я включаю прибор спочатку на прозвонку. Якщо взяти крону, от я взяв стару крону, от, і один контакт. Так, і прозвоним її. Так, вона не реагує, прибор, таким чином реагує. Ключ на 20 вольт, нам покаже стара крона, показує ключ 9 вольт. Отаким чином повинні працювати всі саморобні батарейки. Тепер я роблю також саме і з моїми батарейками. Один контакт, це алюміній, другий графіт. Як бачите, нічого не відбувається. Тепер я міняю. Міняю. Все дзвонить. Даже показує, скільки вам. Так, тепер
наступне. Плюс-мінус. Так, спрацьовує. Так, не спрацьовує. Тепер наступні батарейки, вчорашні. Також саме. Один контакт я підключу до цього алюмінієвої кришки. Так, не спрацьовує. Так, все працює. Тільки після цього теста, такого теста можна казати, що з цим можна працювати. Якщо цього немає, от як бачите, то немає сенсу далі з ним працювати. От одна не працює, тобто вона вийшла з режиму. А ця працює. Тобто з цією вже можна не працювати. А я думати, як її відновити. Тепер поміряємо напряження, напругу. Ставлю на 2000 мВ, 2 вольта, і міряємо. 1,7 вольта.